Тема дня на хвилях Українського радіо Дніпро. Вітаю всіх, хто слухає UA, Українське радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. Згідно з Податковим кодексом, платники податків, податкові агенти несуть відповідальність у разі вчинення порушень щодо оподаткування. А контроль за дотримання питань з оподаткування та іншого законодавства покладено на контролюючі органи. За несвоєчасну сплату єдиного соціального внеску платнику податків загрожує штраф, пеня та адміністративна відповідальність. Про це сьогодні розповість гостя нашої студії, начальниця правобережного відділу організації роботи організаційного розпорядчого управління Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ольга Васецька. Вітаю вас, пані Ольго. Доброго дня. Тож, розпочинаємо. Хто є платником єдиного соціального внеску? Єдиний соціальний внесок або єдиний страховий внесок – це консолідований страховий внесок в Україні, збір якого здійснюється в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування в обов'язковому порядку та на регулярній основі. Платники єдиного соціального внеску – це роботодавці, це фізичні особи-підприємці, особи, які забезпечують себе роботою самостійно, займаються незалежною професійною діяльністю, або особи, які працюють на виборних посадах, військовослужбовці та інші категорії платників податків. Які є вимоги щодо заповнення платіжних документів на переказ коштів, в тому числі єдиного внеску? Взагалі, усі вимоги щодо заповнення платіжних документів передбачені порядком заповнення документів на переказ у разі сплати податків, зборів, митних платежів, єдиного внеску, здійснення бюджетного відшкодування податку на додану вартість, повернення помилково або надміру зарахованих сум, що затверджений наказом Міністерства фінансів України від 24 липня 2015 року, номер 666, із змінами та доповненнями. Так, наприклад, пунктом 5 порядку номер 666 визначено правила заповнення поля призначення платежу розрахункового документа при сплаті єдиного внеску. Відповідно до пункту 13 додатка 9 до інструкції про безготівкові розрахунки в Україні в національній валюті, затвердженою постановою правління Національного банку України від 21 січня 2004 року номер 22, при заповненні реквізита «Отримувач» обов'язково зазначається повне або скорочене найменування отримувача, яке міститься в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців або в реєстраційному документі. Також обов'язково зазначається прізвище, ім'я по батькові отримувача, що відповідає прізвищу імені по батькові отримувача, який містить паспорт громадянина України, або інший документ, який посвідчує особу відповідно до чинного законодавства та може бути використаний на території України для укладання правочинів. Також під час сплати платежів до бюджету зазначаються найменування відповідної установи, на ім'я якої відкрито рахунки для зарахування надходжень до державного та або місцевих бюджетів, найменування території та код бюджетної класифікації. Зазначений порядок розповсюджується і на платників єдиного внеску. При цьому, відповідно до частини 6 статті 9 закону номер 2464, для зарахування єдиного внеску в центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, та його територіальних органах відкриваються в установленому порядку небюджетні рахунки відповідному контролюючому органу. Таким чином, оскільки єдиний внесок не належить до доходів бюджету, то код бюджетної класифікації не вказується, а у полі «Отримувач платіжного доручення» зазначаються найменування контролюючого органу та його код за ЄДРПОУ. Чи можуть платники отримати довідку про відсутність заборгованості зі сплати податків?
Так, можуть. Для отримання довідки про відсутність заборгованості з платежів платнику необхідно подати заяву про надання такої довідки за встановленою формою згідно з додатком 2 до порядку надання довідки про відсутність заборгованості з платежів. Даний порядок затверджений наказом Міністерства фінансів України від 3 вересня 2018 року номер 733. У заяві обов'язково платники повинні вказати, відповідно до якого нормативно-правового акта довідка видається. А саме назва нормативно-правового акта, його номер та дата прийняття. Заява подається на вибір платника у паперовому вигляді до органу Державної податкової служби за основним місцем обліку такого платника, або ж в електронній формі на адресу органу Державної податкової служби за основним місцем обліку через приватну частину електронного кабінету з дотриманням усіх вимог діючого законодавства. Довідка надається за вибором платника у паперовій або електронній формі, про що він зазначає у заяві упродовж 5 робочих днів. Який порядок стягнення заборгованості з єдиного внеску? Взагалі, порядок стягнення заборгованості з платників визначає закон України від 8 липня 2010 року номер 2464. Називається він «Про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування». Інструкція про порядок нарахування і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування затверджена наказом Міністерства фінансів України від 20 квітня 2015 року номер 449 у редакції наказу Мінфіну номер 469 від 4 травня 2018 року. Податковий орган у порядку, за формою та у строки, встановлені центральним органом виконавчої влади, надсилає платникам єдиного внеску, які мають недоїмку, вимогу про її сплату. Вимога про сплату недоїмки є виконавчим документом та підлягає примусовому виконанню. Якщо платник єдиного внеску протягом 10 календарних днів з дня надходження вимоги не сплатив зазначені у вимозі суми недоїмки та штрафів разом з нарахованою пенею, а також не узгодив вимогу з податковим органом шляхом оскарження в адміністративному чи судовому порядку, або ж не сплатив узгоджену суму недоїмки протягом 10 календарних днів з дня отримання такої узгодженої вимоги, то податковий орган надсилає таку вимогу в порядку, встановленому законодавством, до підрозділу Державної виконавчої служби узгоджену вимогу про сплату недоїмки. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Чи передбачена відповідальність для платників єдиного податку за несвоєчасну сплату єдиного внеску і яка саме? Так, передбачена відповідальність. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 4 Закону України від 8 липня 2010 року номер 2464 платниками єдиного внеску є, зокрема, фізичні особи-підприємці, які є платниками єдиного податку. Пунктом 3 частини 1 статті 7 цього ж закону передбачено, що базою нарахування єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, є суми, що визначаються такими платниками самостійно для себе, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Єдиний внесок для зазначених платників встановлюється у розмірі 22% від мінімальної заробітної плати. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку, сплачують єдиний внесок, нарахований за календарний квартал, до 20-го числа місяця, що настає за кварталом, який сплачується платниками єдиного внеску. Тобто, наприклад, якщо перший квартал у нас закінчується 30 березня, то до 20 квітня платники єдиного внеску повинні сплатити такий внесок до бюджету. Згідно з абзацом 2 підпункту 2 пункту 6 розділу 4 інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного внеску, фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку, можуть сплачувати єдиний внесок у вигляді авансового платежу в розмірі, який самостійно визначили
до 20-го числа кожного місяця поточного кварталу. При цьому суми єдиного внеску, сплачені у вигляді авансових платежів, ураховуються платником при остаточному розрахунку, який здійснюється ним за календарний квартал до 20-го числа місяця, що настає за кварталом, який сплачується платниками єдиного внеску. Враховуючи все, що я зараз перерахувала, граничний термін сплати єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, 19 число місяця, це граничний термін, що настає для платників єдиного внеску. У разі, якщо останній день строків сплати єдиного внеску припадає на вихідний або святковий день, останнім днем таких строків сплати вважається перший робочий день, що настає за вихідним або святковим днем. Це все передбачено пунктом 12 розділу 4 інструкції номер 449. Також під пунктом 2 розділу 7 інструкції номер 449 визначено, що за несплату або несвоєчасну сплату єдиного внеску на платників, які допустили зазначене порушення, починаючи з 1 січня 2015 року та надалі, накладається штраф у розмірі 20% своєчасно несплачених сум. Тобто, наприклад, якщо платники не сплатили, скажімо, 1000 гривень, то на цю 1000 гривень, точніше, не своєчасно сплатили, то на цю 1000 гривень накладається штраф у розмірі 20%, тобто 200 гривень. І тепер, коли платники будуть сплачувати цю 1000 гривень, вони повинні ще 200 гривень зверху заплатити, це буде як штрафна санкція. Також, крім штрафної санкції, на суму недоїмки нараховується пеня з розрахунку 0,1% суми недоплати за кожний день прострочення платежу. Нарахування пені, передбаченої законом номер 2464, починається з першого календарного дня, що настає за днем закінчення строку внесення відповідного платежу до його фактичної сплати включно. Тобто недоїмка, точніше пеня, нараховується лише після повного погашення суми недоїмки. Якщо 1000 гривень платники не заплатили, то пеня нараховується тільки після того, як платник цю 1000 гривень сплатить до бюджету. І, відповідно, вже після пені нараховується і пеня також вважається як недоїмкою. І штрафні санкції нарахуються на платника вже тоді, коли він повністю сплатить і недоїмку, і пеню. Згідно із статтею 165 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, несплата або несвоєчасна сплата єдиного внеску, у тому числі авансових платежів, у сумі, що не перевищує 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб підприємств, установ і організацій, незалежно від форми власності, фізичних осіб-підприємців або осіб, які забезпечують себе роботою самостійно, від 40 до 80 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За повторне вчинення таких дій протягом року тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб та усіх вищеперерахованих осіб від 150 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. По-друге, несплата або несвоєчасна сплата, у тому числі авансових платежів, у сумі більше 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тягне собою накладання штрафу на вищеперерахованих осіб від 80 до 120 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. За повторне вчинення таких дій протягом року тягне собою накладання штрафу від 150 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Я дякую вам за розмову. Нагадую, ви слухали програму «Тема дня». І сьогодні з вами спілкувалася начальниця правобережного відділу організації роботи організаційного розпорядчого управління Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ольга Васецька. Над програмою працювали ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. На все добре!
Тема дня на хвилях Українського радіо «Дніпро».